то тут було так дуже холодно. Ну а зараз ви бачите дуже так. Якщо вам буде якось некомфортно, і ви попросите, щоб там швидше, ви подавайте знак, підемо на зустріч, я вам буде лучше. Добре? Перш за все, в цій залі зверніть увагу на архітектуру цього приміщення. Я вам говорила, коли будувався інститут, то ці приміщення 6-го корпусу були призначені як механічні майстерні. І ось саме в цій залі стояли станки, обладнання, де студенти працювали. Тобто проходили практику. Типічна заводська архітектура, коли освітлення проводилося зверху. Ось можна бачити фото цієї зали. Зі станками. Іншим обладнанням. Тут навіть запах такий, як в цеху, ще зберіться. Ну, запах обладнання, метал і температура зараз так дуже висока. Типічна заводська архітектура, коли освітлення проводилося зверху. Також ці ферми, які збереглися, коли ще не було зварювання. Механічні кріплення, зверніть увагу. От по суті, це теж є експонатом вже більше сталого. Експозиція в цій залі представлена за такими розділами. От, наприклад, розділ телекомунікації. Ну що таке телекомунікації? Це і телеграф, і телефон, і радіо, і телебачення, і інформаційні технології. Перший етап розвитку телекомунікацій – це винахід телеграфного апарату. От перед вами телеграфний апарат Морзе. З використанням ключа Морзе, передача інформації на відстані, за допомогою спеціального коду і азбуки. Ну, найбільш простою і поширеною це була азбука Морзе, де за допомогою крапки і тире відбувалося кодування відповідної літери алфавіту. Принцип кодування був такий. Літери, які найчастіше використовуються в мовленні, намагалися закодувати найпростіше. От, наприклад, літера А, крапка і тире, літера Е, просто крапка, короткий сигнал. Ну, а які рідше використовувалися відносно, могли закодувати і складнішими комбінаціями. Далі. Наука і техніка йде вперед, і перед вами один із перших букводрукувальних телеграфних апаратів. От на відміну від телеграфного апарату Морзе, коли ми отримаємо крапки і тире, а їх потім треба ще розшифрувати, перевести на людську зрозумілу мову. А телеграфний апарат БОДО ми на виході вже отримуємо готові літери алфавіту. І апарат БОДО мав уже клавіатуру, яка містила 5 клавіш. От 3 клавіші тільки для правої руки, а 2 тільки для лівої. І от таблиця коду БОДО. Показано чорними кружечками, які клавіші якої руки одночасно треба натиснути. Оце перший. В історії техніки цифровий спосіб передачі інформації. Код БОДО 5-бітний рівномірний. На відміну від коду Морзе, код Морзе нерівномірний. Дуже широко під час Другої світової війни використовувалися апарати БОДО, хоча на той час уже були і інші альтернативні засоби зв'язку. І на подібному передавався акт капітуляції гітлерівської Німеччини 1945 року. А це телеграфний апарат СТ-35, який вже містив клавіатуру, як у друкарської машинки. Ну, це, як говорили, перший радянський телетайп. Після телеграфу наступний етап розвитку телекомунікацій – це телефон.